них не йде годинник. І світло не горить. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Акваріум. Все, люди пішли. За мною! Масю, а чому риби такі мляві? Тому що їм дихати нічим. Воду в акваріумі слід весь час чистити і насичувати повітрям, а фільтр не працює. Фільтр? Так, он той прилад. Слід поспішати, а то риби зовсім задихнуться. Так, спочатку полагодимо світло. А Мася із Сімкою поки подивляться, що з фільтром. Я теж хочу подивитися фільтр. Ти ще маленький. Ой-ой-ой, можна подумати, ти у нас двометрова. Залишити суперечки. Нолико, уперед! Так, перевіримо. Не працює. Нолику, ти де? Я тут! Ти що там робиш? Я тут тримаюсь. На це немає часу. Злазь! Будемо лагодити вимикач. Масю, а що сталося з фільтром? Ймовірніше, щось заважає мотору обертатися. Фільтр потрібен для очищення води в акваріумі. Мотор фільтра обертає лопаті і качає воду через густу сітку або губку. Тут затримується бруд, а очищена вода повертається до акваріума. Багато фільтрів не лише чистять воду, але й змішують її з повітрям. Це робиться для того, щоб у воді було більше кисню. Адже риби хоч і живуть у воді, але дихають киснем, як і всі ми. Багато способів, як дихати під водою. Спробуйте опустити у воду перевернуту склянку, і ви побачите, що в ній залишиться повітря. Так само влаштований водолазний дзвін, який винайшли давним-давно. У дзвоні, зануреному у воду, залишається повітря, яке може дихати людина. 200 років тому люди придумали водолазний костюм, скафандр. Повітря до нього подається зверху шлангом. Це дає змогу водолазу довго перебувати під водою і навіть ходити по дну, хоча й недалеко. Із часом люди навчилися стискати повітря і запасати його в балонах. Так з'явився акваланг. Аквалангіст, який дихає повітрям із балонів, може вільно плавати під водою і занурюватися на глибину до 300 метрів. Краса! Світло є, фільтр працює! І риби так оживилися! Просто не риби, а звірі! Добре, що вони за склом. Татусе! Тримайтеся, ми йдемо на допомогу! Але ж у мене навіть немає помагатора! Ну, як зубами класають! Напевно, голодні? Правильно, голодні! Нолику, за мною!
були. Це я вас від них урятував. Я вас перший помітив. Може, її теж відволікти кормом? Тільки цю